Виснана версія «Навмисний підпал». Під Києвом згорів будинок Гонтаревої. 74-та сесія Генасамблеї ООН. На порядку денному ситуація на окупованому Донбасі і в Криму. Дворазовий чемпіон світу Жан Беленюк здобув золото на першості з греко-римської боротьби. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Поліція розглядає кілька версій пожежі у будинку екс-очільниці Національного банку Валерії Гонтаревої. Основна – навмисний підпал. За даними слідства, на камерах спостереження видно, як близько третьої ночі невідома особа перелізла через паркан. За словами самої Гонтаревої, яка зараз живе у Лондоні, невідомі кинули до її обійстя пляшку із займистою сумішшю. Водночас у поліції кажуть, що знайшли на території залишки запальної ракети. Нагадаю, пожежа сталася вночі у селищі Гореничі під Києвом. На той час біля будинку був один охоронець. Він не постраждав, будівля згоріла повністю. Відкрите кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». Сьогодні на сході країни під час виконання бойового завдання загинув український боєць. Відомо, що після півночі окупанти стріляли двічі в районі Новотроїцького та Залізного на Донеччині. Загалом минулої доби ворог відкривав вогонь 23 рази, двох військових поранено. Найгарячіше було на Маріупольському напрямку – 14 вогневих атак. Мінометні удари фіксували на північній ділянці фронту. Гуманітарну допомогу із Франції отримали медичні заклади на Донбасі. Устаткування та медматеріали вже доправили до армійських шпиталів і прифронтових лікарень. Що привезли, бачили мої колеги. Краматорськ – один із військових об'єктів. Саме сюди привезли іноземну гуманітарну допомогу для військових шпиталів та цивільних лікарень, розташованих на лінії фронту чи поблизу неї. Було запропоновано Францією нам допомогу з переліком майна, яке ми могли отримати для наших госпіталів, які розміщені тут у районі проведення операції об'єднаних сил. У цих ящиках тисячі санітарних пакетів для оброблення ран та опіків, одяг для операційних і десятки інших позицій медичних розхідних матеріалів. Крім того, десятки ось таких спеціальних медичних ліжок, які дозволяють прооперованим комфортніше реабілітуватися. Дозволяє виконувати маніпуляції різного роду, підйом хворого в той позиції, яка необхідна як лікувальна процедура і як для відпочинку. Усе це завдяки гуманітарній ініціативі «Допомога Схід». Її мета – допомогти як армійцям, так і цивільним, які перебувають чи мешкають у зоні бойових дій. Всього на суму 13 мільйонів гривень було передано матеріальної допомоги медичним закладам Донецької та Луганської областей на 28 медичним закладам. З травня поточного року по сьогоднішній день на територію Донецької та Луганської області було завезено 15 тонн медичного устаткування на загальну суму 5 мільйонів гривень. Також допомагають і українські перевізники, які працюють за кордоном. Часто буває, що в якійсь із європейських країн знаходять необхідну допомогу. Її потрібно лише переправити до України. А це додаткові кошти до того ж чималі. Тут до справи беруться українські транспортні компанії. Всі мої члени ради і всі люди, які сьогодні небайдужі до ситуації, яка склалася, вони з великим задоволенням сьогодні дають можливість підтримати ті ініціативи. Устаткування та матеріали почали розвозити по армійських шпиталях та прифронтових лікарнях. Я хочу подякувати від командування об'єднаних сил організаторам даного проєкту і запевнити всіх присутніх, що даний проєкт буде реалізований, і він вже реалізований. Вже сьогодні ті всі ліжка і решта майно будуть роздані по всім військовим шпиталям. Руслан Смещук, Катерина Сривкова, Дмитро Курченко, Денис Швець та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». 74-та сесія Генеральної асамблеї ООН розпочнеться сьогодні у Нью-Йорку. Розглядатимуть, зокрема, і українське питання. До порядку денного додали пункт «Ситуація на тимчасово окупованих територіях України». Про це повідомив речник постійного представництва Києва при організації. За його словами, це дасть змогу міжнародній спільноті тримати руку на пульсі ситуації на Донбасі та в Криму, а також ініціювати резолюції на підтримку мирного врегулювання в Україні. 23 вересня почнеться так званий тиждень високого рівня. До штаб-квартири ООН з'їдуться понад сотня глав держав та урядів, серед них і український президент. Засідатиме Генасамблея до 27 вересня.
Росія не закрила справу проти українських звільнених моряків. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав адвокат Микола Полозов. За його словами, нині триває ознайомлення з матеріалами кримінальної справи. Полозов наголосив, завдання захисту – допомогти будь-яким несприятливим юридичним наслідкам для звільнених моряків. Нагадаю, українці повернулися 7 вересня в рамках обміну полоненими у форматі 35/35. Наймасштабніші українсько-американські військові навчання Rapid Trident 2019 почалися на Львівщині. Протягом 2 тижнів на Яворівському полігоні досвідом обмінюватимуться майже 4 тисячі військовослужбовців із 14 країн світу. Чого чекають від вишколу армійців НАТО і чого хотіли б навчитись у своїх закордонних колег українські військові? Дивіться далі. Офіційну церемонію відкриття керівники вишколу розпочинають із вітання військовослужбовців армії США, країн-членів та партнерів НАТО. Цьогоріч уперше у навчаннях беруть участь українські рятувальники, прикордонники, працівники Нацполіції та Нацгвардії. Тренування проведуть 2 етапами. Перша команда штабна, в ході якої будуть відпрацьовуватися питання планування та управління застосування багатонаціональної дивізії в ході відбиття збройної агресії, польова фаза, під час якої будуть відпрацьовані спільні дії під час підготовки та ведення оборонних, стабілізаційних, наступальних дій багатонаціональною бригадою у взаємодії з іншими військовими формуваннями. Бойові броньовані машини, 4 гелікоптери Мі-8, загалом майже 700 одиниць спецтехніки. Щоб тренування видалися реалістичнішими, армійці застосують американську систему Miles. Rapid Trident 2019 показує напрям, у якому рухаються сили безпеки України, і цілі, які вони ставлять перед собою, взаємосумісні зі Збройними силами НАТО. Такі навчання для України надзвичайно важливі, насамперед тому, що увага всього світу прикута до них. Українські бійці мають неабиякий бойовий досвід, тож у них є чого повчитися, визнають армійці США. Мені найбільше хотілося б дізнатися, як вони діють на лінії зіткнення, як поводяться під час інших небезпечних ситуацій. Думаю, ми про все це дізнаємося під час спільних навчань. Ефективно звільняти захоплені міста – це перше, чого мають навчитися українські військові у своїх колег-іноземців. Кажуть, такого досвіду потребують передусім. Вони оберуть в оточення місто, тиждень його держать в оточенні, повідомляють місцеве населення про те, що буде проведений штурм. І хто з місцевого населення в змозі виїхати, виїжджає, і решта вони йдуть на штурм, на зачистку міста. Триватиме вишкіл військових НАТО та українців на полігоні 2 тижні. Андрій Кравець, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер, Львівська область. Ордер є, ключів немає. У Павлограді на Дніпропетровщині переселенці вже 3 місяці не можуть замешкати у своїх квартирах. Хто здавна придатний для проживання будинок і чому люди можуть залишитися на дворі, з'ясовувала Олена Мендалюк. Колишній гуртожиток одного з промислових підприємств реконструювали на гроші меценатів із Німеччини. Ремонт тривав 3 роки і коштував майже 15 мільйонів гривень. Урочисто соціальний гуртожиток відкрили 26 червня. Міський голова вручив ордери на житло. Людмила Павленко показує документ. Разом із 7 дітьми вона має право заселитися у квартиру. Однак уже 3 місяці жінка не може отримати ключі. І в будь-який момент сім'я ризикує залишитися на вулиці. Агентство вже квартиранта знайшло на ту квартиру, в якій я проживаю. День на день я повинна вибратися. А кому я треба з 7 дітьми? Ну кому я треба? Діти у школу ходять тут. Тетяна Маліванець також виховує 7 дітей. З родини вона переїхала у Павлоград із Луганської області. Живе в орендованих квартирах і так само, як і Людмила, кілька місяців чекає на ключі. Ми заходили, смотрели, все достойно, все прилично. Ну, говорять, нет подключения к электросети. Вот ключи не дают в связи с неподключенной к электросети. Мы надеемся, мы верим, нам обещают. Ну вот, да, хорошо, мы подождем. Опять вот на понедельник нам обещают ключи. Ну хорошо, ми подождемо до понедельника. Я не знаю, що до якого числа нам придеться ждати. Чому урочисто відкритий будинок для переселенців люди вже 3 місяці не можуть заселитися? Запитати нікого. Побачивши знімальну групу, керівниця місцевого ЖЕКу зачинила контору. Уникає камери і міський голова Анатолій Вершина. Спілкуватися з журналістами уповноважує начальник управління житлового господарства Павлограда. Він пояснює, заселити людей не можуть, бо будинок ще не здали в експлуатацію. Будинок перевірили, введено, але електроенергія
Не запитала. Не питайте дату, тому що я не можу гарантувати, що РЕС там якісь ще зауваження не несе. Однак, чому людям видали ордери, якщо будинок ще не придатний для проживання, ніхто не може пояснити. Переселенці звернулися по допомогу до правозахисників. Якщо говорити про нарушення, то, прежде всего, це нарушення прав людини. И нарушения, прежде всего, и закона на информацию. То есть люди должны были получить полную, исчерпывающую, объективную информацию. Во-первых, об условиях их там заселения, почему именно эти семьи были выбраны, почему именно такая жилая площадь предоставлена, какова будет квартплата. Тож, поки юристи готують скаргу до прокуратури щодо порушення прав міськрадою, люди сподіваються, що їм нарешті видадуть обіцяні ключі. Олена Медалюк, Іван Беленко, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. На Буковині четверо людей потрапили до реанімації, отруївшись грибами. Серед них двоє дітей. Сталося це у Вижинському районі. У місцевому департаменті охорони здоров'я повідомили. Стан усіх ушпиталених середньої тяжкості. На Прикарпатті керівника міського сміттєзвалища підозрюють у привласненні відходів. Скільки є непотребу поцупу посадовець, розкажуть мої колеги. Ми знаходимося в 10 кілометрах від Івано-Франківська, в селі Рибне. Позаду мене – одне з найбільших сміттєзвалищ на Прикарпатті. Воно обслуговує практично всю область. На 20 гектарах майже 2 мільйони тонн відходів. Саме в незаконному привласненні цих скарбів і звинувачують керівника полігону. Правоохоронці накопали, що наживатися на відходах директор сміттєзвалища почав ще 2015 року. Схема була проста. З підприємцями на папері укладали угоди на сортування та перероблення відходів. А насправді все робили роми. Їм неофіційно платили кілька тисяч на місяць. Керівника комунального підприємства вже усунули з посади. Так, є Мороз, полігон. Я попрошу на час розслідування відсторонити Мороза від займаної посади. Директора полігона Юрія Мороза звинувачують у зловживанні службовим становищем. Говорити більше в поліції відмовляються. А ось на полігоні ситуацію коментують охоче. Кажуть, нічого протизаконного не зробили. Пояснюють, роми справді збирали і продавали відходи ще відтоді, як самовільно оселилися тут 2007-го. А кілька років тому керівництво сміттєзвалища вирішило укласти угоди на перероблення сміття з людьми, на яких ці роми працювали. Ті люди, вони не роми. От ті люди, вони якраз від них забирають, і вони з ними мають стосунки. Але ми сказали, ну от ви в нас працюєте, ви забираєте торсировину, трошки щось платіть і нам за те, що ви її забираєте. Торік на сміттєзвалищі запрацювала сміттєсортувальна лінія, і вторсировину почав реалізовувати сам полігон. За якістю вона відрізняється від тієї, яку збирають роми. Її розділяють не лише за категоріями, але й за кольорами. Окремі контейнери. Біла, там ззаді зелена, синя, коричнева. Скло теж біле, зелене, коричневе. Ціна на таку сировину теж вища. Саме в цьому правоохоронці і помітили махінації. Звичайно, що це наша помилка була, що далі діяв той самий договір з, по циганах. І тут же ж наша торсировина реалізовувалася. І слідчі вирішили, по факту паперів, так? Що ми занижували ціну вторсировини. Слідчі вважають, такі дії керівництва полігона завдали збитків майже на 900 тисяч гривень. Директору комунального підприємства загрожують до 6 років ув'язнення. Жан Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Від четверга всім ваговозам в'їзд до столиці з боку Борисполя заборонений. Обмеження діятиме щодня від 7 до 10 години ранку. Таке рішення ухвалили напередодні на засіданні постійної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій у КМДА. До цього кроку вдалися, щоб ваговики не забруднювали повітря в столиці у вранішній час і не створювали додаткового навантаження на автошляхах. Обмеження на в'їзд діятиме на постійній основі. У боротьбі за чисте довкілля значно радикальніше діють екоактивісти у Німеччині. Цими вихідними вони влаштували протести на одному з найвідоміших автомобільних шоу світу. Тетяна Логунова розкаже докладніше. Франкфуртський автосалон як центр кліматичних протестів. Усі вихідні головні входи до павільйонів найбільшого автошоу Європи були перекриті. Їх заблокували захисники довкілля, влаштувавши сидячий пікет. Вважаємо, що такі акції громадянської непокори вкрай важливі. Вони незаконні, але легітимні. Ми хочемо показати, що ситуація справді критична.
Вимога в пікетувальників єдина, але глобальна – повністю змінити транспортну політику країни. А саме відмовитися від авто на бензині та дизелі, пересісти на електромобілі, а радше на велосипеди. Ми вимагаємо радикальних змін. Закликаємо, заберіть нарешті машини із середмість. Нехай буде більше громадського транспорту, більше велосипедів. Мобільність повинна бути екологічною та справедливою. Зміну кліматичної політики Німеччини наразі активно обговорюють і у владі. Цієї п'ятниці уряд офіційно представить пакет заходів із захисту довкілля. Програму, яку розробляють керівні партії, вже назвали кліматичним пакетом. Вона ще на стадії обговорення, але основні пункти відомі. Уряд хоче значно підвищити премії для покупців електрокарів і розбудувати мережу станцій для підзарядження таких машин. Знизити вартість залізничних квитків, а ціни на авіаперельоти навпаки підвищити. А ще у планах додаткові дорожні збори для водіїв неекологічних авто і щедрі субсидії для власників нерухомості, які модернізують системи опалення. Реалізація кліматичного пакета обійдеться бюджету в чималу суму. Йдеться про десятки мільярдів євро. Для захисту клімату потрібні гроші, і це буде хороша інвестиція. Якщо ми ігноруватимемо проблему, то заплатимо ще більше. Нічого не робити – це не вихід. Аби раптом політики не передумали, на п'ятницю, коли уряд представлятиме свою програму, у Німеччині заплановані масштабні кліматичні протести. Організатори планують вивести на вулиці сотні тисяч людей. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, новини німецьке, бюро телеканалу «Інтер». 16-річна Грета Тунберг стала послом совісті. Так її відзначила Всесвітня правозахисна організація за небайдужість до кліматичних проблем. Дівчинка заснувала молодіжний рух «Шкільний страйк заради клімату», щоб привернути увагу лідерів країн світу до шкоди від викидів в атмосферу. До її ходи 2019 року у Парижі приєдналися понад 1000 людей. На врученні премії юна активістка наголосила – це нагорода кожного, хто поділяє її погляди. Збирати сміття замість уроків. Школярка із Бангкока взялася рятувати місто від пластику і вже стала місцевою зіркою, очолила рух тамтешніх екоактивістів. Якими досягненнями може похизуватися – далі в сюжеті. Цю місцину називають зеленими легенями Бангкока. Утім, нині цей парк і саме місто задихаються під горами пластику. Прибирати сміття взялися місцеві активісти на чолі зі школяркою Ліллі. Дівчині лише 12, але вона вже організовує протести під будівлею уряду, зустрічається з бізнес-лідерами і виступає з промовами. Усе заради боротьби за екологію. Хоча мені лише 12, я вже сама можу дечого навчити інших. Нашим урядовцям я би прочитала урок екології. А тайців дівчина хоче відучити від пластику. Кожен житель країни в середньому за день викидає 8 пакетів. У підсумку, Таїланд на 6-му місці серед найбільших забруднювачів океану. Думаю, Лілі робить добру справу. Чудово, що діти переймаються екологічними проблемами вже змалку. Прикладом для активістки стала інша юна знаменитість Грета Тунберг. 16-річна шведка надихнула підлітків у всьому світі страйкувати проти змін клімату. Грета для мене важлива людина. Просто через те, що вона собою символізує. Вона говорить, що навіть діти можуть стати генераторами змін. Грета закликає всіх діяти, об'єднує людей довкола корисної ідеї. Як і Грета, Ліллі заради майбутнього планети навіть закинула шкільні уроки. І про це не шкодує. У школі я з'являюся зрідка. Звершуючи свою справу, я дізналася більше, ніж на уроках. Нещодавно школярка святкувала першу перемогу. Їй вдалося переконати мережу супермаркетів у Бангкоку не пропонувати покупцям пластикові пакети. Щоправда, лише в окремі дні тижня. Наступна мета Лілі – домогтися повної заборони пластикових пакунків в країні до 2022 року. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Адвокати, лікарі та пілоти вийшли на протест у Парижі. Усі в робочій уніформі. Мітингували проти пенсійної реформи, яку пропонує уряд президента Макрона. Влада планує запровадити єдину схему нарахування виплат для всіх професій. Нині є 42 варіанти. Найбільше профспілка Франції ініціативу підтримала. А от юристи, медики, працівники авіакомпанії, а також транспортники невдоволені. Кажуть, після змін отримуватимуть менші пенсії.
Якщо реформу таки запровадять, для нас, юристів, зникне автономна схема нарахування пенсій. Нам платитимуть на 40% менше, а податки зростатимуть. Це торкнеться також представників інших професій, які до нас сьогодні долучилися. Тож більшість пенсіонерів просто не матиме за що жити. У штаті Нью-Йорк заборонили продаж електронних ароматизованих сигарет. Відповідний указ підписав губернатор. Він висловив сподівання, що це зменшить кількість нікотинозалежних у юному віці. Адже такі сигарети дуже популярні саме серед молоді. За офіційною інформацією, загалом у 33 штатах США на сьогодні зафіксовано 66 смертей і понад 450 випадків захворювань, які пов'язують із курінням електронних сигарет. Індонезія у полоні небезпечного смогу через лісові пожежі, все довкола у шкідливому диму. Найбільше потерпає провінція Центральний Калімантан. Забруднене повітря шкодить не лише людям, а й тваринам. Зокрема, почастішали випадки захворювань дихальних шляхів орангутангів. У реабілітаційному центрі ветеринари опікуються десятками пацієнтів приматів. Щоб зарадити лихові, вони перевозять тварин до місцин, де повітря чистіше. Смог не розсіюється майже 2 місяці, тому деякі наші орангутанги, особливо найменші, починають хворіти на інфекційні захворювання дихальних шляхів. Ми їх виявляємо за такими симптомами, як нежить, кашель і грип. Міст за технологіями вікінгів побудували у Данії. Інженери використали такі ж інструменти і матеріали, як і давні скандинави. Завдовжки конструкція 700 метрів, працювали над нею 3 роки. Звели споруду на місці, де кілька років тому відкопали поселення вікінгів. Нині там музей. З нагоди відкриття влаштували святкування з музикою і традиційними скандинавськими стравами. Завдяки цьому проєкту ми отримали унікальну інформацію про те, як вікінги будували дороги та мости. А те, що ми врешті завершили, показало з гарною командою, в колективному дусі можна й гори зрушити. Медицина за рецептами фараонів. Єгиптянин лікує біль у спині та м'язах вогнем. Таку техніку називає полум'яним рушником. На спину клієнту лікар кладе змочену спиртом тканину і підпалює її. За хвилину гасить вогонь вологим рушником. Каже, тепло посилює циркуляцію крові та розробляє м'язи. Утім, є для процедури і протипоказання – високий тиск і ниркова недостатність. Шлях до зірки Болівуду. Подружжя з Індії тренує на даху власної оселі малечу, що марить акторською кар'єрою, але не може собі дозволити дорогі курси. Заняття безкоштовні. Чоловік викладає акторську майстерність і бойові мистецтва, жінка – танці. Пара каже, колись через відсутність грошей вони втратили таку ж мрію. От і взялися тепер виховувати справжніх суперзірок. 59 відтискань за хвилину. 29-річний грузин Іраклі Векуа встановив світовий рекорд із відтискання на великих пальцях рук. Це відбулося в одному з торговельних центрів Тбілісі. У присутності представників Книги рекордів Гіннеса нині в ній записане ім'я спортсмена з Пакистану, який торік відтиснувся 43 рази за 60 секунд. Грузинський рекордсмен на досягнутому зупинятися не збирається. Я задоволений своїм результатом. Під час тренування відтискався щонайбільше 60 разів. Тобто сьогодні я практично виконав свій максимум. Планую тренуватися й далі, щоб покращити результат. Працюватиму, допоки не зроблю це 80-100 разів за хвилину. Українець Жан Беленюк став чемпіоном світу з греко-римської боротьби. У фінальній сутичці киянин здолав суперника з Угорщини. Тепер він має титул дворазового чемпіона світу у ваговій категорії до 87 кілограмів. А на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро 2016-го здобув срібну нагороду. Нагадаю, Жан Беленюк є народним депутатом 9-го скликання.
Бред Піт викликає МКС. Голівудський актор, який нещодавно зіграв астронавта у фільмі «До зірок», поспілкувався з космонавтом Ніком Гейгом, який перебуває на борту Міжнародної космічної станції. Піт розпитував про особливості життя людини у космосі та багато жартував. Приміром, сказав, що на його кораблі у фільмі було значно чистіше, ніж на МКС. А наостанок поцікавився, хто краще зіграв космонавта у кіно – він чи Джордж Клуні? Ви абсолютно точно, відповів Гейг. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою, до зустрічі завтра на Інтері.